Ще 30 грудня стало відомо, що ужгородка Габріела Яцькович безслідно зникла. У мережі багато днів поширювали інформацію про те, що молоду дівчину розшукують. Проте результатів це не давало. І тоді хтось із друзів вирішив написати колишній колезі Габріели. Я узнала, по-моєму, 9 января, воскресенье. Мне написала девочка, я ее не знаю, просто написала, спрашивает, там, вы не знаете, там, Габриэлу, видела там какие-то фотографии совместные с предыдущей работы, там, возможно, знаете, где Габриэлу. Я говорю, нет, мы с ней полтора года не виделись, а что случилось? Ну, описывает так, что, говорит, собака дома воет, ее никто не... Ну, как там, соседи подкармливали, но, понятное дело, без внимания хозяйки. Цей факт одразу видався жінці дивним. Адже ще з часів, коли вони працювали разом із Габріелою, чітко пам'ятає, що дівчина любила свого собаку понад усе і ніколи не залишала б його надовго на самоті. Та й взагалі не в її духі. Вона там коли-то ложилась в больничку, ну, по своїм ділам, а собаку вона там, ну, искала так, щоб точно, щоб 100% собаки со всех сторон було комфортно, в общем, обеспечила так, щоб пару днів її не було, но собака була обеспечена заботою і вниманням. Тобто це перше, що бросилось в глаза. Як виявилося, про те, що Габріела зникла, дехто навіть не здогадувався. Адже якийсь час ще хтось невідомий вів листування з телефону покійної від її імені. Потом какие-то слухи пошли, что там, мол, то она, ну, типа, руководителю сказала одно, там, ну, или тому, кому она помогала, не знаю, а там какой-то тетке, которая я тоже не знала, в Венгрии, оказывается, живет, что там поедет в Египет на 14 дней. Ну, вообще на нее не похоже. У переписці з тіткою повідомлялося, що Габріела нібито полетіла на відпочинок до Єгипту. І на підтвердження цього надіслала родичці фото з інтернету, датовані 2019 роком. Дивним залишається той факт, що за 10 днів від зникнення Габріели ніхто так і не звернувся до поліції. Єдиною, хто це зробила 10 січня, стала саме пані Анастасія. Поліція дуже швидко відреагувала, на самом деле. Очень многие в комментариях писали, что типа там полиция бездействует, то не делает, это не... На самом деле нет, они делали и очень быстро отработали. В дом, я так поняла, они сразу вошли, потому что документов не было необходимых для этого, это и оно и ясно. Поэтому, когда, конечно, озвучили, жаль только, что... Такі подробиці страшні почали писати в коментарях. У поліції Закарпаття смерть дівчини підтвердили. Проте за яких саме обставин вона померла, не коментують.